Для того, ми вже Київська міська рада давно розірвала договори оренди, але відбувається судова тяганина. І умовно термін цих договорів, які були розірвані, підходить до кінця для того, щоб, якщо, не дай Бог, вирішить все ж таки забудувати озера, забудувати екопарк Осокорки і дозволити будівництво, то вже буде наступне рішення Київської міської ради відразу ж про відмову в поновленні договорів, які на даний момент закінчуються. Вони зареєстровані. Номера є, звісно, на сайті Київради зареєстровані. Проєкт рішення Київської міської ради номер 1371 і 1310. Я вам зараз... Юлія Михайлівна. Я вам зараз... Будь ласка, колеги, я не проти включити до порядку денного ще ці два практичні. Будь ласка, хто за те, щоб включити в порядок денний сьогоднішній комісії ці питання, які тільки що озвучив нам пан Назаренко, прошу визначатися. Хто за? За включення. Я кинув зараз. Хто проти? Утримались. Рішення прийнято. Дякую. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому, прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Утримались. 13 за. Рішення прийнято. Дякую. Отже, колеги, пане Володимире, поки ми там шукаємо того Свистунова. Прочитав лекцію Кузія на больничну систему. Я включаюсь, я набрала доручення голови комісії. Все, зрозуміло. Колеги, будь ласка, є пропозиція зараз нам пройти порядок денний, ті питання, які у нас в порядку денному, після цього будемо голосувати ті питання, які у нас з вами були додавлені з голосу. Нема нікого заперечення, колеги. Нема нікого заперечення. Чекають люди, хочу, щоб ми проголосували ці питання, які у нас по порядку денного, і на що чекають люди. Тому, колеги, перше питання. А з вами земельні ділянки на вулиці Івана Франка, 28, у Шевченовському районі міста Києва. Є заперечення, зауваження, застереження, колеги? Хто за те, щоб підтримати значне проєктичення, прошу визначатися. Хто за? Пане Георгій, я дуже вас поважаю. Якщо можна, можна члена комісії місце зробити? Дякую. Скільки? 14 за. Хто проти? Утримались. 14 за. Рішення прийнято. Дякую. Друге питання. Про розгляд проєкту рішення Київської міської ради про внесення змін до рішення Київської міської ради 11 грудня 2019 року про надання Національного університету харчової технології у постійне користування земельної ділянки для експлуатації та обслуговування будівлі учбового лабораторного комплексу, будівлі корпусу кафедри молока на вулиці Жилянська, 47 в Російському районі міста Києва. Чи є заперечення, зауваження, застереження по цьому проєкту рішення? Прошу визначати, проєктом рішення передбачено внести зміни до рішення Київської міської ради, яким земельну ділянку передано Національному університету харчової технології постійне користування, а саме запропоновано доповнити проєкт рішення пунктом щодо передачі земельної ділянки за актом приймання передачі до земель державної власності. Колеги, хто за, прошу визначатися, хто за? Хто проти? Утримались. 14 за. Рішення прийнято. Дякую. І третє питання, колеги, це розгляд проєкту рішення Київської міської ради про внесення змін до рішення Київської міської ради 06.10.16 року за номером 168/11.72. Про надання комунальному підприємству з утримання та експлуатації житлового фонду спеціального призначення, спецжитловий фонд земельних ділянок для будівництва, обслуговування та експлуатації житлового будинку збудованого прибудованого приміщення на перетині вулиці Нікітенка та Шолома Лейхова у Деснянському районі міста Києва за поданням депутата Київської міської ради Ігоря Апальчева.
Колеги, ви повинні розуміти, це питання у нас щодо Мілютенка 23 Деснянського міста Києва, так називаємо дому убійці. Тому, колеги, є пропозиція підтримати зазначений проект рішення. Хто за? Голосує, підтримує. Є пропозиція. Значить, шановний пан Турець, якщо ви щось хочете сказати, підніміть руку, я надам вам слово. А щось там Ігор хоче сказати, він не просить нічого казати. Колеги, є пропозиція підтримати зазначений проект рішення. Прошу визначатися. Хто вбився Мілютенка, хто за? Хто проти? Утримались. 12 за, рішення прийнято. Шарій Володимир участь в голосуванні не приймав. Так, наступне питання, яке у нас? Також, колеги, присутня громада, я прошу вас зараз розглянути проєкт рішення, який ми з вами підтримали до порядку денного. І це проєкт рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеного між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Русанівка Інвест» від 11.07.18 року за номером 782 за адресою вулиці Євгена Сверстюка, 54, в Дніпровському районі міста Києва. Будь ласка, які є пропозиції? Підтримати. Власне, пан Михайлович. Є пропозиція створити робочу групу зазначеного питання. Колеги, дві пропозиції. Тобто, перша пропозиція була підтримати, друга пропозиція у нас створити робочу групу. Правильно я розумію? Колеги, можна почути аргумент? Будь ласка. Чого її треба створити? Будь ласка. Пан Харченко, будь ласка. Просто буквально коротко, 20 секунд, чого її треба створити. Може і треба. Ну, по-перше, є соціальна напруга щодо зазначеного питання, це ми всі чудово розуміємо. По-друге, разом з жителями району у цій боротьбі приймали участь досить сумнівні громадські організації. Я думаю, що сумнівні громадські організації, щодо яких є досить гучні матеріали в пресі, не можуть виступати посередником між міською владою і людьми. Ми, як депутати Київської міської ради, самі маємо створювати платформу для спілкування міської влади, міської державної адміністрації і жителів міста. Я думаю, що ми можемо взяти на себе цю функцію, налагодити комунікацію, зрозуміти, що необхідно людям, як ми можемо впливати на забудовника в цьому питанні і зробити так, щоб це не було гарячою точкою на мапі міста, а питання було вирішено законним шляхом. Будь ласка, ми вже говоримо. Присутні мешканці. Будь ласка, ми надамо слово їм. Доброго дня. Денченко Тетяна Володимирівна, голова ОСББ Русанівська Затока, суміжна з ділянкою, на якій ведеться зараз для будівництва. Я вас прошу, не потрібно ніяких робочих груп. Ви визначте, будь ласка, сьогодні, чи так, чи ні. У вас зараз є можливість розірвати цілий ланцюжок про порушень і корупційний схем. Я не знаю, про які ви зараз громадські організації говорите. Зараз там боротьбу веде громада нашого будинку. Уже пішов сув гаражів суміжний на цій земельній ділянці. Тому нічого тут такого невідомого, що потрібно зараз розбирати на робочій групі, немає. Ми дуже просимо зараз вашої підтримки в цьому питанні. Тому що напруга буде тільки зростати. І ми змушені будемо виходити на масові акції протесту з перекриттям доріг. Але ми дуже хочемо вирішити це питання цивілізованим шляхом на комісії і на сесії. Це питання буде винесено на сесії 23 числа. Дякую, будь ласка, пан Петрович. Шановні колеги, я неодноразово зустрічався з громадою, ми неодноразово спілкувалися з приводу цього питання. Там є ще питання парковки, яке ми також вирішуємо зараз. Я подав проєкт рішення про те, щоб виключити з додатку номер 5 парковочну площадку, яку під самим будинком, в тому числі, організації хочуть захопити. І я дуже добре розумію ситуацію, тому однозначно буду підтримувати громаду в даному питанні. Прошу ставити на голосування, якщо хто хоче виступити, будь ласка, дякую. Будь ласка, чи ще хтось хоче виступити по цьому питанню?
Перше питання було і ставиться на голосування щодо підтримки проєкту рішення про реалізування договору оренди земельних ділянок вкладеним Чернігівською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю Русланом Кіновіс. Хто за те, щоб підтримати зазначене проєкт рішення, прошу визначатися. Хто за? Рахуйте, будь ласка. Хто проти? Утримались? 11 за, 1 утримався. Рішення не прийнято. Будь ласка, є друга пропозиція щодо створення робочої групи. Хочу розуміти, хто буде в цій робочій групі, будь ласка. Михайленко, хто ще? Картавий, хто ще? Харченко, Петровець. Скільки? Ні, скільки? Ні. Повинно бути не чутно. Колеги, в мене це округ, тому я однозначно буду в робочому. Голова. Ну і Міщенко. Ні. Хто ще буде? Росляков. Тоді буде мокремо. Чи Росляков, чи Торець? Росляков – сусідній округ. Ну, це мій сусідній округ, тому, бачите, навіть написано на плакатах. Громада Березників та Русанівська. Березників. Голова. Михайлен. Колеги, по питанню, а саме по проєкту рішення про резервування договору оренди земельної ділянки, створюється робоча група в складі. Голова Михайленко, члени комісії. Картавий, Петровець, Харченко, Росляков. Хто заступник? Хто за створення даної робочої групи, прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Утримались? 14 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне. Зараз ми повернемося. Олександр Іванович, можна слово? Будь ласка. Шановні колеги, ми громаду зараз вже розглянули питання. У нас є два колеги з бюджетної комісії. Це Ясинський і Горбунов, яких зараз паралельно буде розгляд їхньої комісії. Щоб ми просто колеги могли працювати, бо один секретар, а другий заступник, давайте розглянемо їхні проекти, якщо ніхто не проти, і тоді це будемо продовжувати. Тому, колеги, будь ласка, ставиться на голосування і на розгляд проєкт рішення пана Ясинського про надання Київському комунальному об'єднанню зеленого будівництва та експлуатації зелених насаджень міста Київ ЗНБУ дозволу на розроблення проєкту зонування щодо відведення земельних ділянок постійного користування для обслуговування та експлуатації зелених насаджень загального користування вздовж будинків номер 8787А на бульварі Академіка Вернадського та номер 24 на проспекту Академіка Поланів, Сутошкому районі міста Києва. З рекомендаціями комісії з питань екології. Є пропозиції підтримати зазначений проєкт рішення з рекомендаціями комісії екології. Хто за? Викладений в протоколі номер 1397 від 22.01.2020 року. Хто за? Прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Утрималось. 14 за, рішення прийнято. Дякую. Найдіть то, що Горбунова. Поки шукаємо проєкт рішення, колись є пропозиція також зараз розглянути питання про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу. Справа йде про акціонерне товариство «Фармак». Хто за те, щоб підтримати значний проєкт рішення, прошу визначатися. Хто за? Рахуйте. Хто проти? Утримались? 13 за, 1 утримався. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається проєкт рішення про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 05.02.2002 року з номером 666-0035 зі зміною внесення до
внесеними договором від 26.11.2017 року номер 1165. Це, колеги, у нас міжнародний виставковий центр для будівництва складового комплексу будівлі споруд на проспекті Бризком Дніпровському районі міста Києва. Також хочу зазначити, що цей проєкт рішення був підтриманий комісією з питань бюджету. Чи є заперечення, запитання по цьому проєкту рішення? Не бачу, ставляться на голосування, коли визначаємося. За підтримку, хто за? Хто проти? Утримались. 13 за, рішення прийнято, дякую. Колеги, зараз, пане Володимире, ми обов'язково повернемося до наповнення порядку, де ми будемо розглядати ідею. Давайте зараз те, що ми вже проголосували. А саме, колеги, правову висновок до проєкту рішення Київської міської ради про подальше обслуговування кооперативу «Єнисейська Сибиба» в оренду з землянки для будівництва водоактивного житлового будинку, подальше експлуатація та обслуговування на вулиці Академіки Пасажирської 8 в Голосіївському районі міста Києва. Є пропозиція відхилити зауваження до даного правового висновку, управління правового забезпечення та повторно підтримати проєкт рішення, враховуючи лист заявника від 15.06.2020 року за номером 8/12695 та заяву ТОВ-строй Альянс Груп від 03.08.2018 року номер 15.05, який містить в матеріалах кадастрової справи та відповідно до якої зазначено, що згідно договору генерального підрядника капітальне будівництво вкладено між ТОВ-строй Альянс Груп та заявником, останнім було здійснено демонтаж автозаправочних станцій господарським шляхом. Коли хто за таку пропозицію, прошу визначатися, хто за? Хто проти? Утримались? 13 за, 1 проти, рішення прийнято. Ставиться на розгляд правовий висновок до проєкту рішення Київської міської ради про об'єднання власників багатоквартирного будинку «Файна Таун» на вулиці Слюдний, 2. Пропозиція. Відхилити зауваження до правового висновку управління правового забезпечення та повторно підтримати проєкт рішення. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Утримались. 14 за, рішення прийнято, дякую. Також, колеги, ставиться до розгляду правового висновку до проєкту рішення Київської міської ради про приватизацію Адмінином Мешковим Олександром Федоровичем Земельдянки для будівництва фонду житлового будинку господарчої будівлі споруд на вулиці Парнікова, 80, Голосіївський район міста Києва. Реєстраційна справа 44-12-87-345. І пропозицію ставлю відхилити зауваження правового висновку управління правового забезпечення та повторно підтримати проєкт рішення. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Утримались. 15 за, рішення прийнято, дякую. Коли ставиться до розгляду правовий висновок до проєкту рішення Київської міської ради про передачу товарів з обмеженою підданістю «Інвест Автосервіс Плюс». І пропозиція у нас відхилити зауваження виконаного правового висновку та повторно підтримати проєкт рішення з рекомендаціями комісії, викладеної в протоколі номер 3/106 від 02.06.2020 року, а саме пункту 1 проєкт рішення слова та цифри оренди на 10 років замінити словами та цифрами в оренду на 15 років, враховуючи звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Інвест Авто Плюс» від 01.06.2020 року. Хто за таку пропозицію, прошу визначатись. Хто за? Хто проти? Утримались. 13 за, проти утримуючись немає. Рішення прийнято. Тетяна Івановна Мєліхова не приймала участь в голосуванні. Ставиться на розгляд правовий висновок до проєкту рішення Київської міської ради про приватизацію земельної громадянки Войчишиною Валентиною Іванівною на вулиці Сітняковській, 3, в Святошинському районі міста Києва.
пропозиція відкрито зауваження комісії по охороні природного забезпечення та повторно підтримати проект рішення. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? 13. Утримались? 15 за, рішення прийнято. Дякую. І це останнє? Другого висновку до розгляду колеги про приватизацію землі Дяків Галин Деменко Володимиром Івановичем на вулиці Чайківській, 16-1, Святошинський район міста Києва. Де у нас? Сталася пропозиція щодо відхилення зауваження виконавчого висновку та повторне підтримання проекту рішення. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Утримались. 15 за, рішення прийнято. Дякую. Будь ласка, пан Кримчак. Шановні колеги, я перепрошую, я трошки запізнився на початок засідання і не мав змоги. Можливості внести до порядку денного проєкту рішення, правовий висновок до проєкту рішення про передачу земельних ділянок Дворцевого зимового підприємства «Антаріон» на вулиці Жилянській 148-162, справа 244-439-789. Я прошу поставити на голосування і після цього ще раз голосувати. Колеги, давайте зробимо так. Також я розумію, що ви запізналися, і у нас заява від людей, і у нас заява від Володимира Бахняка. Тому в мене пропозиція повернутися до наповнення порядку денного. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися, хто за, до повернення на наповнення порядку денного. Порядку денного? Хто проти? Утримались. 14 за, рішення прийнято. Так, шановні колеги, ставиться на голосування пропозиція пана Кримчака щодо наповнення порядку денного. Два питання у вас? Два. Одне я озвучив, значить. Так. Це у нас вовчене роде спецне рішення визначення відповідальності Антуріон. Правильно розуміємо? Так. З правовим висновком. Це розгляд правового висновку, так? Розгляд правового висновку. Щодо наповнення розгляду правового висновку. Хто за таку пропозицію, прошу визначати. Хто за? Хто проти? Утримались. 14 за. Один утримався. Рішення прийнято. Дякую. Все? І, Олександр Ігорович, і інше, тому що воно складається з двох ділянок, так само правовий висновок до проєкту рішення про передачу тій самій компанії на вулиці Жилянська, 148-362, справа 532-544. Ставиться пропозиція Сергія Олександровича Кримчака на голосування щодо внесення до порядку денного. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Утримались. 14 за, 1 утримався. Рішення прийнято. Дякую. Що ще? Колеги, ми тільки що з вами розглядали питання. Це у нас дом вбивця і також благодійний фонд. Підготовлені також правовисновки. Є пропозиції також розглянути, колеги. Тому ставиться на голосування щодо наповнення порядку денного про розгляд правового висновка до проєкту рішення Київської міської ради про надання комунальному підприємству затримання та експлуатації житлового фонду соціальної дотації першого фонду земельних ділянок на вулиці Мілютенка за Шломо Ліхома у Діснянському районі міста Києва. Хто за, прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Утримались. 14 за. 14 за, рішення прийнято. Володимир Шарій не брав участі в голосуванні. Колеги, ставиться, також пропонується доповнити порядок денний правового висновку до проекту рішення Київської міської ради про припинення благодійного фонду сприяння розвитку гуманітарних економічних умов Міжнародний діловий центр. Прошу підтримати наповнення порядку денного. Колеги, хто за? Проти.
12 за, 1 утримався, рішення прийнято. Дякую. Бахніка. Колеги, також є пропозиції розглянути лист садово-дачного кооперативу «Орхідея» за внесення до порядку денного, колеги. 30 секунд. Давайте спочатку порядок денного поставимо, потім 30. Депутати розуміли, прошу. Колеги, є лист, вони зараз прочитають, лист «Орхідеї», також є пропозиції сьогодні розглянути. Хто за, прошу визначати, хто за «Орхідею». Питання вже було проголосовано на сесії. Зареєстровано. На електронну адресу виставлено. Ні, але зареєстровано. Скасовується голосування, будь ласка, приміщення в порядку. Ми проголосуємо, але зробіть правильність. Бахніка. Коли є пропозиція розглянути сьогодні, також у нас є два проєкти рішення. Перше – це про відмову поновлення договору незабежної відповідальності контракту через договорів оренди земельних ділянок 2008-2009 року за номером 636-00-263, 636-00-274, 636-00-275, 636-00-285 для забудови об'єктивного житлового призначення, побудови призначення уже житлового масиву Сокільки Центральні, номер 3456, мікрорайони Дарницького району міста Києва. Включені до порядку денного. Хто за, прошу визначати. Хто за? Включення до порядку денного. Ні, не включили. А, вже розглядаю. Все, тоді хвилиночку. Все? По включенню. Все? Все. Отже, колеги, розглядаємо питання по СКК. Колеги, хто за те, щоб підтримати проєкт рішення про відмову поновлення товариства з межною захистю, контракт «Будсервіс» договорів оренди земельних ділянок за поданням депутата Київської міської ради Бахняка. Хто за, прошу визначати. Будь ласка. Будь ласка. Наскільки я пам'ятаю, і був членом робочої групи, ми ж приймали рішення про розірвання договору на сесії Київської міської ради. Наразі, наскільки з вашої доповіді перед включенням порядок денного, я розумію, що воно оскаржується в судах. Правильно? З чисто з юридичної точки зору, у мене питання до представника департаменту земельних ресурсів. Чи не буде це гра в піддержки забудовником, коли ми зараз відмовимо їм поновлення? Чи не буде юридичний факт встановлений в суді той, що ми визнаємо фактично існування цього договору. Оскільки якщо ми розірвали і в суді доводимо, що ми вже немає таких правовідносин, а тут паралельно, я так розумію, я не бачив цього проєкту рішення, але я розумію, що це проєкт рішення про відмову поновлення. Тобто ми виходимо з того, що ми визнаємо існування орендних правовідносин і відмовляємо поновлення. Я по суті повністю якби підтримую проєкт рішення, але з юридичної точки зору, щоб не було у нас того, що ми хотіли краще, а вийшло гірше. Ну, підставою для відмови поновлення потрібно, щоб було звернення цього товариства для поновлення договору оренди. Тоді це буде юридично правильно, але контакт до сервісу на сьогоднішній день було проголосовано, по контакту сервісу було проголосовано відмова про розірвання договору оренди, і зараз на сьогоднішній день справа знаходиться в судах. На сьогоднішній день готувати договір про проєкт рішення про відмову поновлення, як поновлення ще немає. В них договір закінчується у березні, наскільки я не помиляюся. Питання в тому, що у нас зараз є можливість ще зробити відмову. Якщо ми програємо суди по розірванню, то у нас буде відмова. Ми себе лишній раз перестраховуємо. Якоїсь перешкоди, щось, допустимо, навіть якщо це наш проєкт рішення, де їм змогу просто виграти суд і скасувати розірвання договору, то у нас є відмова в подовженні. Так, чекайте, пане Володимире, давайте я прошу депутатів підтримати розумію. Чекайте, я так розумію, що зараз ми будемо заходити в логій кут по цьому питанню. Це перше. Друге, я знаю, громада, що підтримує
перепрошую, це інвестори АРК, де це інші будинки. Не треба, от люблять завжди от, екопарк сувати до Аркади. Це абсолютно різні речі. Добре, це люди, з яких будинки з тих, де не добудовані, і вони не мають ніякого відношення. І навпаки, щоб добудувати їм, нам буде краще забрати, відвести ці вуги. Тому що якщо Аркада відновить свої права на території екопарку, вони всі кошти будуть вкидати зараз туди, а не в добудову. Зрозуміло. І є пропозиція. Давайте підтримаємо, а юристи вже напишуть висновок юридичний. Але я як юрист вам кажу, що ми можемо нашкодити в ці умови. Ставиться на голосування зазначений проєкт рішення. Прошу визначатися. Хто за? Підтримуємо. Хто проти? Утримались. 12 за. 12 за. Утримались. Рішення прийнято. Дякую. Колеги, до вашої уваги правовий висновок до проєкту рішення Київської міської ради про припинення благодійного фонду сприяння розвитку гуманітарних та економічних